які проживають в будинку Нового Комарова, 23-25. Ви знаєте, там планується реконструкція магазину колишнього, там кафе, під багатоповерховий офісний центр. Ну, завжди закликав всіх архітекторів і забудовників для того, щоб свої якісь бізнесові плани узгоджували з містобудівною ситуацією. Ми не можемо, скажімо так, бездумно забудовувати місто, тим більше, коли є спротив людей, фактично там їх не побилися. І зрозуміло, що при таких настроях там будувати будуть нічого не дадуть. Створена комісія, будемо шукати якийсь спільний вихід з цієї ситуації. Таких у нас прикладів, на жаль, по місту є ще декілька, там, де є приватні земельні ділянки. Забудовники подають на отримання містобудівних умов для будівництва житла, що ущільнює, скажімо так, і погіршує інфраструктуру тих чи інших мікрорайонів. Вносилася пропозиція у нас на розгляд сесії міської ради про тимчасовий мораторій щодо будівництва ущільнення в мікрорайонах, де, скажімо так, немає вільних земельних ділянок. На жаль, вона не була підтримана депутатами. Тому шукаємо сьогодні баланс, тому що нібито приватна земельна ділянка, власник має право розпоряджатися, нібито є містобудівні правила, нормативи, які іноді і не порушуються, але ми чітко розуміємо, що ця будівля буде заважати.